А чи був обшук? Український політолог Олег Пастернак поширив на своїй сторінці у Фейсбуці інформацію про обшуки в одеському офісі партії Шарія. За словами Пастернака, спецпідрозділ «Альфа» вилучив у мітингарів зброю, а сам офіс політолог назвав батальйоном юних терористів. Натомість лідер своєї партії Анатолій Шарій заперечує, що на відео його одеський офіс. А затримані, як стверджує блогер-політик, представники охорони, які працювали під час мітингу за участю партійців з дозволу поліції. Это на самом деле охранники, конечно же. Охранники охраняли акцию по договорам, все это было четко. И это было подано даже в полицию изначально. То есть все абсолютно законно. Это охранники с травматическим оружием, которые охраняли абсолютно мирную акцию. Их поканула Альфа для того, чтобы выслужиться там перед президентом. А после этого их пытаются выдать за митингующих и пытаются выдать личный досмотр, который снят в полиции камерами стационарными, которые там установлены, за обыски в партии Шария.